Нас заблокували. Заїхали на територію підприємства. От, і оцепили його по периметру. Далі слідуюча група пішла до контори, зламала двері контори і щось робить в службових кабінетах. Після того, як невідомі проникли на територію, вони забарикадувалися ось у цьому приміщенні, доки не приїхали працівники спецпідрозділу КОРД. Після повідомлення ми одразу прибули, і було затримано осіб, які сюди потрапили, які відмовлялися надати будь-які документи. Одразу були всі затримані. Оксана Сірокурова – адвокат затриманих та акціонерного товариства «Головинський кар'єр». Зараз є рішення постанови Верховного суду з приводу скасування наказу 37-го від 20.01.2017 року, на підставі чого державне підприємство зійшло на дану територію. Даною постановою було пролонговано договір оренди, і поки не буде проведена інвентаризація і підписаний акт передачі майна, дана територія вважається за орендарем падки. Рішення суду було прийнято після того, як майно було передано підприємству. Тобто у нас є наказ Фонду державного майна України про те, що це майно передано остаточно державному підприємству, і рішення прийняте після цього наказу, після виконання 37-го наказу, воно не впливає на чинність передачі майна у державну власність. Зараз адмінбудівля підприємства знаходиться під охороною поліції. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.